Вот здесь троллейбус. Что ты ел? Шановне господарство, пані і панове, сподари, господарині. Вельми ради вас бачити, супроводити мене на гонор. Видите, трошки хвалююсь, так то бишь надо не видеть, чтобы почать. Находа такая двоякая, час середа, а пошня в этом сезоне. Так само сталося, что народился я в этот день, тому мне у Кубе в квадрате под 4-й, 6-й ступени приємно вас сегодня бачить. И для вас мы начинаем нашу программу. Начнем мы с инструментальных сетов. И, коли ласка, для вас Сіті джаз квартет «Мої сябри», з якими льос мене звів. Фантастичні хлопці. Аплодисменти! І перша пісня автор Дмитрий Хоменко. Коли ласка, отримую вам насолоду. Ща!
выканаўства нашего саксофониста Роман Шаманец. Калі ласка, атрымоўваем асалоду. Чук-чук.
Дякую. Наступний трек, який ми виконаємо, пісня вже доволі стара. Називається «My Song», я її виконував вже кілька років. Ну і починаємо на англійській мові. Моя пісня, наша пісня. Show you, baby, one more time. Whoa, that's my day.
skin. I wanna send for you, my soul. Дякую. Жила за пісню «Наш шаг». Це правди, шлях кожного з нас вельми тяжкий, вельми такий тернистий, так, тоді така легка дорога пригожує тільки в пекло, так, тобі ж, коли хочемо, щоб життя було успішне, щоб воно було щось отрималося, дорога буде терниста, так, і ми повинні переодолювати перешкоди. І про це було в цій пісні. Наступна пісня, видите, це величезний гонор. Ось так сталося, що прикладно год тому Лёс мені звів з Геннадием Николаевичем Буравкиным, нашим великим классиком, і отрималася ось така концепція, як кілька творів виконати, і я отримав тексти. І наступна пісня називається «Подай мені руку». Вельми тяжко в житті. Часом треба, як ми подавали руку один одному, тому що коли ми этого не будемо робити, то у нас нічого не тримається. Як буде легко, подай мені руку. Дякую. І наступна пісня, так само на вірші Геннадія Николаевича Буравкина «Збудеться». Постоянно первый, выйти за
Такий маленький так само експеримент. Пісня про милую, так само на вірші Інна Зборовкіна. Тема актуальна для кожного з нас. Кожен з нас колись був повний кохання. І тому зараз, будь ласка, пісня про милую, яку кохаєш. І не можеш без її, і можеш з її, і без її, і можеш, і так далі. Красиво, все складано. Come on, guys! Whoa!
Саме оригінальний подарунок. Дякую, Міша. Женя застав. Наступна пісенька про луну. Такі мої вільні особисті, інтимні переживання і почуття. The road to the moon. I wanna fly and say goodbye. I wanna love once forever. I know the kids once forever. Over my side. Over my side, the road to the moon. I wanna fly and say goodbye. I wanna kiss and say I know that love wants to spread. Over my side, over my side, I know that love wants to pray. I know that kids wants to say, over my side, over my side, over my side. The way to my side. I wanna wish and say goodbye. I know that love wants to pray. I know that love wants to say, over my side. Over my side, the road to the moon. I wanna fly and say, I know that love wants to pray. I know the tears wanna say, over my side, over my side. I know that love wants to pray. I know the kids wants to say, over my side, over my side. I know that love wants to pray. I know the kids wants to pray. Дякую. Наступна пісня ведеться у кожного, так само вже це був мій авторський текст. Зараз вертаємося до творчості Геннадія Буравкіна. Називається пісня «Осторожно, листопад».
Вельми просте слово, ведаеце, у кожнага з нас у жыцці наступае лістапад. Я жычу, каб ён хутчэй прыйшоў, прыйшла вясна. Это нармальная справа, у творчасці, у жыцці. Осторожно, лістапад. Дякую. Дякую. У мене до вас зараз буде маленьке питання. Зараз хвилинку, я возьму маленький приз. Ось наш сябра театр Че, Андрей Чорний, представник, ось продюсер Дяди. Мы все ведаем, так, это цудовный. Были кто-нибудь из вас на Дядах? Так.
І зараз ми розіграємо ту маєчку. У мене до вас питання до аудиторії. У якому годі народився наш сьогоднішній герой Геннадій Буравкін Миколаївич? Якого года народження? Ні. 25-й. Ні. 36-й. Хто мене сказав? Ви. Аплодисменти. Ваше ім'я? Алексей, вам аплодисменти. Я говорю, что понятно, будет окей. Трошки больше. Ну окей, ну подбираем. У нас там есть несколько вариантов. Алексей. Так, в 36-м году. Приходится на спектакль театра. Спасибо. Ось зараз ми виконуємо запрошену пісню. Так, крутку і візовано. Зараз для наших сябров так само «Радио Свобода» виконаємо. Причем это старая песня, называется «Радио Свобода», «Горда улица». Мы присвячаем наш кавер ось в аеропорт. Вчора у нас було мероприємство, так після якого шмат, хто добре пройшов, знаходиться у залі посуди. Присвячаємо наш кавер у аеропорт. Будь ласка. Yeah! Дякую велике. Видите, я зараз
Дякую організаторам, Складу Кабанову, дякую Луфт. Велизарно дякую хлопцям птиці джаз квартет. Роман Шиманець, аплодисменти, саксофон, сопрано. Александр Старожук, бубны. Алексей Крышталь, босс. І Віктор Хаменко, клавіші. Вельми дякую хлопцям за нашу працю. Будемо працювати наперед, радувати вас. Я вельми дякую усім своїм сябрам, усій своїй сім'ї. Дякую вам усім. Дякую. От моя граничка маленька. Дякую жонці. Вельми тяжко бути жонкою Петра Клюєва. Немагчима реч. Ось Мексика так мовить саламічки. Дякую тобі. Дякую всій сім'ї. Вельми хотів би подякувати так само чоловіку, який тут сьогодні нема со мною, і вельми не хапає. Ось до моєї мами. Я вірю, що вона тут разом з ними зараз слухала цей концерт. Я дякую їй за продовжуване життя, за те, що вона подарила мені його, і я маю зараз можливість ділитися з вами радістю. І дякую таті своєму, мой тата тут, будь ласка. Дякую тобі. Ти хотів слово взяти, я буду не так казав. Дякую. От отца. Некоторые слова, Катя. Да. Как быстро летит время. Когда Петя родился, мне было точно столько же лет, сколько ему, 25. Кажется, было еще вчера. И вот уже Петя 25, а я в апреле метил 50. Ну, у нас всегда была очень музыкальная семья, и жена очень красиво пела романсы на польском языке, она любила русские старинные романсы. И я тоже закончил, в общем-то, музыкальную школу на аккордеоне, в перерывах между выполнением мастера спорта по разным видам спорта, нормативов. Академии физкультуры нашей. У нас в каждой комнате, на каждом этаже в доме у нас всегда было караоке. Мы всегда пели, в общем-то. Но я в жизни никогда не мог подумать, что сын станет профессиональным музыкантом. Ну, я был первым учителем, помнишь, Петя?